Які сумки купують на Etsy масово, які сумки купують та шукають постійно в США? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І ми сьогодні досліджуємо з вами, дивимось на ціни та статистику по ось цим сумкам, tote bags. І ми роздивляємось з вами, що перше, що ми бачимо, Etsy вибір, цінова політика $24, $45. І коли ми з вами гортаємо, ми будемо звертати увагу на те, що ми побачимо дуже багато у видачі бестселерів, хоча я бестселери не позначала, не вибирала. Ось ми гуртаємо з вами і дуже багато бестселерів у цьому діапазоні $20-$40. Різноманітні сумки на ось цим, ну, скажімо так, що переносити важкі предмети. Багато лістингів із відео, на це ми звертаємо увагу. Найдешевші варіанти $13, $11. І ми дивимось, вони є з принтами, деякі є вишиті, деякі є сумки дорожчі, дешевші. Але дуже багато бестселерів, дуже багато позначень, що популярні зараз, дуже багато всіляких варіантів. Якщо ми кажемо про товар, то саме цей вид товару дуже добре продається і на Etsy, і в цілому у США. Зараз по США ми подивимось, але і дивимось на підказки на Etsy. Якщо ви виробник, то вам потрібно звернути увагу на ці ключові запити. Ось ці сумки Canva. Потім є для тих, хто продає мокапи та патерни, можливо, для тих, хто хоче сам це зробити. І потім дивимось на сумки із замочком, ось цей вид сумок-замочок і цей вид сумок з кишенями. Ось що шукають люди, на що звертає увагу Etsy. І дивимося по Google Ads по США. В Google Ads США ось ці сумки щомісяця, в середньому щомісяця люди шукають від 100 тисяч до мільйона. Подивіться, помножте на 12 місяців, навіть найнижча лінійка 100 тисяч в місяць – це дуже велика кількість запитів. 12 мільйонів – це теж дуже велика, цікава цифра. Так, ви скажете, по ним велика конкуренція. Так, по цим сумкам велика конкуренція. Але ці сумки масово купують. І за рахунок того, що вони недорогі, що їх можна підібрати на літній, весняний сезон, осінній сезон, до будь-якого, ну, скажімо так, гардеробу, будь-якого варіанту люди шукають. Такі, з такими малюнками, з такими принтами, як людям подобається, люди купують це масово і люди купують, ну, багато цих виробів. Тобто потрібен не один варіант. Зверніть на це увагу. Якщо ви продаєте на Etsy чи плануєте продавати, зазирніть також до мого Etsy магазину How to Sell Crafts. Все під відео напишу, книги під відео напишу, рекомендую дві свої книги. 95 помилок на Etsy та Etsy SEO українською. Якщо потрібна допомога про Etsy, прочитайте більше під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!